Пидо ремли. Отстреливаются от наших. Одного пидора завалили. Штурмовички. Щось прилетіло, та ли граната. Пидор живучий мені. Подбили. Пидора сейчас летит на наши позиции. Наша пехота відбувається. Підери залягли, а це подранки, блядь, ці. Ну, їх ніхто евакуювати не буде, їм піздець буде. Ну, така правда. Лізуть на окопи до наших пацанов, блядь. Так, подранки, маньяки, блядь. Вони ж первентином или солями, якими то вмажуться, блядь, і потом, ну, нормальна людина ж не буде лізти. І все це зйомки в режимі реального часу. Така зараз війна, ніхто ні від кого не сховається. Якщо є достатньо тих же мавіків, про які, блядь, міністр Яйцо, цей петух Резніков говорив, що це цивільний дрон. Так оце цивільний дрон до років війни і знімає оці. Є ті мавіки, нема, блядь, пофіг.